стіл, як кажуть, на мінімалках. Склянка молока, 200 грам хліба, одне яйце, дві бульби, 7 грамів рису і майже 100 грамів м'яса. На солодке, грам чаю та навіть півтора кави та 30 грамів кондитерки. Отакий набір харчування ми, українці, маємо вживати на день згідно зі споживчого кошика, розрахованого від прожиткового мінімуму. Але це не все. В ньому є одяг, одеколон, мило, мийні засоби, меблі, проїзд, ремонт взуття, комунальні послуги, культурні розваги і купівля книжок. Такий шорт-ліст формує уряд. Таке він рекомендує нам для повноцінного життя. Саме його вартість і визначає, якою буде мінімальна зарплата в українців, стипендії та допомога з безробіття. Споживчий кошик – це набір товарів і послуг, необхідних для задоволення першочергових потреб у середньому за рік. Кошик містить біля 300 позицій, туди ж входять і послуги. Прожитковий мінімум – це вартісна оцінка споживчого кошика, що містить мінімальні набори харчових продуктів, непродовольчих товарів та послуг, необхідних для збереження життя. Ріст показників прожиткового мінімуму є, але він геть малий, бо ціни в магазинах та на ринку зростають чи не щомісяця. Мінімальна зарплата з 1 січня цього року становить 7100 гривень, тож загальний прожитковий мінімум на одну особу в розрахунку на місяць 2920 гривень. Половина цієї суми саме харчування. Виживай, оплати квартиру, одягни, слікуй хвороби, відпочивай, купуй одежину. Сумно, напевно, урядовці самі ніколи цей споживчий кошик в очі не бачили. Ба більше, замість достатньої кількості прет-а-порте держава пропонує нам таке. Одні чоловічі джинси на 3 роки, одне зимове пальто на 7 років, одна подушка на 15 років, махровий рушник один на 6 років і туалетний папір на місяць один рулон. Але логічно, бо з таким раціоном можна зекономити на похід до вбиральні. Щоб діти їхні стільки смаколики вжерли і в такій же кількості. Нема слів. Їхні діти на Мальдівах за наші кошти лобстери вжеруть, а наші діти 2 грами сала на добу. Геноцид якийсь. 2 кілограми гречки, 14 кілограм птиці в рік. Серйозно? Тільки дитині філе куряче купляю. Подоріли зовсім. Я в шоці. Як працююча людина має прожити на прожитковий мінімум непрацюючої людини? Це кошик, щоб ноги не протягнути. Відправити всіх депутатів України на такий пайок, щоб ті свині знали, як У держбюджеті на цей рік заплановано одноразове підвищення прожиткового мінімуму. Останній його розмір збільшувався у грудні 22-го. Право на грошові виплати мають малозабезпечені сім'ї, одинакі матері, які отримували державну допомогу на дітей, не працюючи люди пенсійного віку, які не набули права на пенсійну виплату через відсутність страхового стажу. Державним бюджетом на кожен рік встановлюються граничні розміри. Це не граничні прожиткові розміри встановлюються, прожиткові мінімуми. Від них залежить розмір допомоги. Якщо це дитина там під опікою, піклуванням, це 2,5 прожиткових мінімумів на дитину відповідного віку, або якщо це дитина з інвалідністю, це 3,5. Але якщо на дитину виплачується якась державна допомога, або аліменти, або стипендія, то це йде як різниця. Якщо це в нас одинокі мами, то це у нас теж 2 прожиткових мінімуми на дитину відповідного віку, опять же, за мінусом там отриманих допомог. Мають значення і розмір цієї допомоги, і мають значення доходи сім'ї. За минулий рік у нас державні допомоги за рахунок коштів державного бюджету виплачено на 1,7 мільярда гривень. Якщо внутрішньопереміщених, я вже повторюся, це 1,8 мільярда гривень. Негрошова допомога, як бачимо, не передбачена, якщо не брати до уваги бебі-бокси, які видають після народження дитини. До речі, грошовий еквівалент якого становить 7689 гривень. Повертаючись до питання достатньої кількості продуктів в споживчому кошику, важливим фактором є його калорійна цінність. При недостатньому харчуванні на 800 тисяч калорій у людини буде постійне відчуття голоду. Схожа картина буде, якщо сильно обмежувати організм у складних вуглеводах і жирах. При дефіциті харчування організм отримує недостатньо жирів, тому погіршується стан шкіри, починає випадати волосся, а також можуть виникнути порушення гормонального фону, а в майбутньому – системні проблеми зі здоров'ям.
Загалом людина кожного дня має в своєму раціоні, щоб був білок, білки, жири і вуглеводи. На день це приблизно білки, жири в співвідношенні від там 60 до 120-150 грамів, вуглеводи від 250 до десь плюс-мінус 600 грамів. Все це має бути в раціоні людини кожного дня, тому що якщо десь щось не вистачає, то почнуться проблеми зі здоров'ям. Це такі можуть бути симптоми, в принципі, загальновідомі, як слабкість, там головний біль, нездужання, якісь закрепи можуть бути, гормональні порушення, ендокринні порушення, розповсюджені гострі респіраторні вірусні інфекції на даний момент. І під час хвороби, коли людина температурить декілька днів, це як зачасту 3-4 дні висока температура, до 39 може бути. В цей період людина втрачає калорії, і, звісно, треба їх накопичувати. Не забувати також про водний режим. У розвинених країнах склад споживчого кошика визначається згідно зі статистичними даними. Чим більше розвинений рівень економіки країни, тим зазвичай більше пунктів містить споживчий кошик. Наприклад, у Франції до необхідного мінімуму продовольчих товарів входять вино, харч для тварин, а Німеччина вважає однією з потреб споживання пива. У Великобританії зі споживчого кошика виключили органічні продукти, але додали лікери, лимони, какао-продукти, напівфабрикати. Загальна кількість пунктів в англійському споживчому кошику, а це продовольчі і не продовольчі товари, становить 7 сотень позицій. За даними керівниці Департаменту агропромислового розвитку Кіровоградської області Валерії Фурманової, ціни на сільськогосподарські культури нижче, ніж минулого року. Але динаміка цін на молочні продукти та м'ясо має фактор зростання. Задля збереження позитивної собівартості це вже відобразилось на цінниках магазинів та ринків. Якщо казати про сільськогосподарські культури, то ціни у порівнянні з 2021 роком, це був рекордний рік по цінам, є низькими і що, в принципі, не є достатнім і прийнятним, але рентабельність від реалізації сільськогосподарських культур в цьому році становить 30%. Це не дає можливості отримувати надприбутки, але, в принципі, підтримує на плаву наших аграріїв. Ціна на сову, вона є вищою, ніж у минулому році по області. Це 16 875 гривень за одну тонну. І ціна на соняшник, який реалізується на переробні підприємства нашої області. В цьому році це 13 750. Мінімальна зарплата з 1 квітня цього року зросте до 8100 гривень. Це, звичайно, в період де-факто війни великий плюс. Але уряд повинен створити новий споживчий кошик для українців, бо з таким можна ледь прожити. Наприклад, я у магазині першочергово шукаю товари з цінником мінус або акційні, бо ціни на, здавалось би, звичайні товари, м'яко кажучи, кусаються.